начальника управління освіти і начальника управління культури. І долучити на всі засідання виборком запрошувати голову громадської ради або уповноваженої особи. Так, у нас є три рішення. Три рішення. І питання порядок денний, я перед цим озвучу. Хто за такі, ну я на одне голосування ставлю, порядок денний, плюс тих питань, що я озвучила, і проєкт рішення, який ми будемо відомити. Завершимо чи ще буде продовжувати? Я цікаво, що люди, які там